13 січня до чергової частини районного відділу міліції надійшла заява від представників Рівнеобленерго про викрадення металевих кутників з високовольтних ліній електропередач. Правоохоронці відразу порушили кримінальну справу по факту. По даному факту було слідчим відділом районного відділу порушено кримінальну справу за статтею 185 частиною першою. На даний час проводяться слідчі дії. Частина перша статті 158 передбачає дві штрафні санкції – позбавлення волі строком до 3 років чи штраф у розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Міліціонери паралельно із слідчими діями створили також оперативну групу, аби вцілілі високовольтні вишки такими і залишились. Створена група швидкого реагування щодо більш швидкого реагування та фіксації та затримання на місці події певних злочинців та правопорушників. Часто у розкритті подібних злочинів правоохоронці цим допомагають свідки та власники баз з прийомом металобрухту. Останніх правоохоронців у світлі подій почали перевіряти набагато частіше. Створені групи щодо перевірки баз незаконного прийому металобрухтів, перевіряється на виявлення даних кутників і також на здійснення незаконної підприємницької діяльності щодо притягнення певних осіб, підприємств до кримінальної відповідальності. Допоки триває слідство, у міліції подробиць злочину не розголошують. За словами правоохоронців, шанси знайти зломисників є. А доки працівники Рівнеобленерго чекають на нові кутники, вони щоденно слідкують за пошкодженими вишками, аби не допустити повторення запорізької історії. Нагадаємо, там через викрадення кутників з електроопори остання впала. Владислава Стасюк, Максим Бек, випуск новин.